Зараз до нашого ефіру приєднується Владислав Селізньов, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України. Пане Владиславе, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Пане Владиславе, отже, від сьогодні, як ви знаєте, на окупованих територіях розпочався референдум. І на думку деяких експертів, Росія може, звісно, оголосити окуповані регіони своїми вже на початку жовтня. І таким чином Путін зможе перевести війну у статус такої собі оборонної на психологічному, емоційному рівні. Як це їм допоможе? Як це змінить настрої російської армії та взагалі ситуацію на фронті? Жодним чином не допоможе і жодним чином не змінить ситуацію на фронті. Я був свідком референдуму 16 березня 2014 року. Тоді в Сімферополі, в Севастополі, в інших містах та селищах Криму проходив такий собі референдум про нібито приєднання Криму до Російської Федерації. Але ми бачимо, що зараз українські сили оборони ведуть контрнаступальні дії, кінцева мета яких є звільнення від російських окупантів, так само мого рідного Сімферополя та Севастополя. Тому жодних юридичних наслідків всі ці нібито виявлення вони ж не мають. Тому вся ситуація і взагалі подальший перебіг подій буде розгортатися і вирішуватися саме на полі бою. А я тут абсолютно впевнений, що українські сили оборони мають і натхнення, і мотивацію, і сподіваюся, належним чином забезпечені, щоб виконати то саме завдання, звільнити всю територію України від російських окупантів, причому в кордонах, які існували на 91-й рік. Ну, а скажіть, будь ласка, от зараз це питання, я думаю, що наших глядачів дуже цікавить і непокоїть. Чи стане продовження контрнаступу Збройних сил України, а ми знаємо про вдалі операції, офіційним приводом для Путіна, ну, якби перейти від шантажу ядерної зброї до, власне, ядерної атаки? Яка вірогідність такого розвитку подій, на вашу думку? Вона надзвичайно мала, адже ми з вами можемо пригадати події 9 серпня цього року, коли по військовому литовищі в місті Сакі прилітили українські ракети, вибухнули російські літаки. Це морська авіація Чорноморського флоту Російської Федерації було пошкоджено, кажуть, що щонайменше 50% тих самих літаків, які до того виконували літні завдання і наносили ракетно-бомбові удари по південних регіонах нашої країни. Хіба після того сталася ракетна атака з боку Російської Федерації з використанням ядерної зброї? Ні, не сталося. Часто-густо світова спільнота ведеться на ті такого типу провокаційні вброси з боку Російської Федерації, але ми часто-густо на власному досвіді переконуємося в тому, що путінський уряд багато чого говорить і не так багато чого робить з того, чим він погрожує. Я розумію, що наступне питання буде дещо, можливо, некоректне. Якщо зможете, дайте відповідь. Яким чином зараз бачите оперативну ситуацію на фронті? Оперативна ситуація є непроста. На тлі того, що окремі підрозділи українських сил оборони знаходяться в такій собі оперативній паузі, тому що потрібно і підтягнути резерви для подальшого контрнаступу і поповнити відповідні ресурсні складові. З іншого боку, я розумію, що зараз росіяни накопичують відповідні ресурси на південному фасі російсько-українського фронту. Бачу, який жвавий рух російської техніки відбувається, зокрема, на півдні Запорізької області. Тож осінь навряд чи буде спокійною для українських сил оборони, але тут перше і ключове, як на мене, це комунікація українських дипломатів, вищого військово-політичного керівництва нашої країни з нашими західними партнерами, донорами, адже абсолютно зрозуміло, що в цьому двобої з російським окупантом, який в тому числі проводить заходи з мобілізації власного населення для збільшення чисельності російської армії, тут потрібна велика кількість, так званих товарних кількостях, зброї, боєприпаси до цієї зброї, і абсолютно переконаний в тому, що українські сили оборони будуть спроможні реалізувати те саме завдання, пов'язане з тим, щоб максимально знизити рівень бойових можливостей Російської Федерації. Угу. І от якщо вже заговорили про Російську Федерацію і тамтешню мобілізацію, от планують вони, кажуть, що там 300 тисяч планують призвати, а насправді, як кажуть, мільйон, ну це все добре на папері, але насправді треба взути, вдягти, навчити, озброїти і відправити. Наскільки це реалістично, на ваш погляд?
Якщо ми з вами подивимось взагалі на систему роботи військових комісаріатів Збройних сил Російської Федерації, вона дещо шкутильгає. Ми бачимо, що з року в рік ті самі військкомати не виконують планові показники щодо призову на військово-строкову службу. Причому не виконують дуже суттєво, там у відсотках, здається, від 15 до 20% некомплект російського війська саме під час проведення планових призовів на строкову військову службу. Я не певен, що тим самим складом сил та засобів та за наявності саме такої системи мобілізації росіяни зможуть на коротші терміни призвати достатню кількість особового складу. Я навіть не говорю про те, що вони не спроможні призвати заявлені 300 тисяч. Думаю, що мова йде, це буде йтись про набагато менші цифрові показники. Але в будь-якому разі в цьому контексті ми, звичайно, маємо орієнтуватися на ті зміни в чисельному складі російських окупантів. Але в першу чергу орієнтуватися на збільшення бойових можливостей українського війська. Насправді, на тому ж самому снаряду «Ескалібр» абсолютно байдуже, скільки в точці його прильоту буде знаходитися російських окупантів. 3 чи 300. Всі вони перетворяться на попіл, адже потужна зброя, яку ми отримали в рамках військово-технічного співробітництва з нашими західними партнерами, є ефективною і такою, що сприяє, всіляко сприяє українському контрнаступу на окремих ділянках фронту, а на деяких вона є надзвичайно ефективною під час проведення оборонних дій. А така, як це, чудова зброя, чи як називається, вундервафе російські, як іранські безпілотники. От сьогодні, правда, було кілька прильотів, але вже під вечір ми бачимо кілька, здається, 4 повідомлення про те, що наші їх збивають. Наскільки ця зброя здатна перехилити терези на користь Росії, скажімо? Звичайно, використання безпілотних літальних апаратів – це певною мірою посилення бойових можливостей російського війська, адже у війні 4-го покоління, яка має відбуватися в 21-му столітті, передбачається, що активне використання безпілотних базових систем та станцій, вона є надзвичайно ефективним, тому що в першу чергу дозволяє зберігати життя та здоров'я операторів, які керують цими системами та зброєю. Але ж ми маємо розуміти, що технологічний рівень цього типу озброєння не надзвичайно високий. Крім того, я розумію, що українські сили оборони зараз активно працюють над створенням відповідних систем та платформ, які будуть усіляко протидіяти цим дронам. Це війна технологій. Я переконаний, що не лише за допомогою наших західних партнерів, а й за допомогою учасників, які дотичні до українського оборонно-промислового комплексу, в найближчий час ця проблема буде вирішена. Адже зрозуміло, що ППЛА зброя небезпечна, але нам своє робити, а значить не лише нищити російських окупантів, які зі зброєю в руках вдарилися на нашу землю, а й нищити все те устаткування, все те озброєння, військову техніку, яку вони використовують у двобої проти нас. Деякі воєнні експерти переконані, що Путін був змушений вдатися до теперішньої ескалації, аби применшити негатив від обміну полоненими. Оці кроки вже навіть назвали історичною поразкою диктатора. А ви погоджуєтеся з такою оцінкою? Ну, певною мірою можна відслідкувати історію Російської імперії. Ми всі добре пам'ятаємо з книжок по історії події 14-17 років минулого століття. Чи можна проводити зараз паралелі? Думаю, що певною мірою так, адже абсолютно зрозуміло, що той суспільний договір, який донедавна існував в Російській Федерації, стосовно того, що абсолютна більшість російського люду готова жити не в дуже комфортних умовах, при тому, що Російська Федерація є найбагатішою країною за природними ресурсами, але тим не менш вони готові з телевізора сприймати інформацію щодо того, що їх армія є другою за потужністю у світі. Але зараз ця опція не працює. Російська армія виявилася неспроможною реалізовувати амбітні завдання, які їй визначав Володимир Путін. І тут виникає питання, а в який спосіб нині вибудовувати той самий діалог між російським урядом і російським народом? І думаю, що в цьому контексті можуть бути досить серйозні несподіванки для того ж Путіна та його поплічників саме в контексті того, що
Російська Федерація, яка існує нині тут і зараз в певних таких собі кордонах, буквально найближчим часом може кардинально змінити і свій чисельний склад, і будуть відбуватися досить такі такого тектонічного рівня зміни, як в суспільному спілкуванні та комунікації, так і на рівні подальшого історичного розвитку цієї держави. Пане Владиславе, я вам дуже дякую за ваш час і за цю розмову. Я нагадаю, що Владислав Селізньов, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Гарного вечора. На все добре. Слава Україні.